Вже за місяць черкасці платитимуть за воду більше. Із 1 січня 2016 року нацрегулятор підвищив тарифи для населення. Усе через зростання вартості електроенергії та валютних кредитів деяких водоканалів. Та тарифи для черкасців, переконують місцеві комунальники, однак будуть чи не найнижчими в країні. Відповідно до вимог Національної комісії, послуги водопостачання та водовідведення зростуть для містян усього на 20 копійок. А все завдяки комплексній модернізації, яку нині проводять на підприємстві. На послуги водопостачання та водовідведення приблизно на 20 копійок. Якщо сьогодні тариф враховує послуги водопостачання та водовідведення складає 4 гривні 38 копійок за 1 кубічний метр водопостачання та водовідведення, то з нового року тариф підвищиться всього-навсього на 20 копійок, це буде 4 гривні 58 копійок. Це не суттєве підвищення і перше, якби на неплатоспроможність населення це не вплине.